Бачу, є зв'язок. Вітаю вас, друзі. Сьогоднішній стрім ми хочемо з хлопцями присвятити одній темі, виключно одній темі. Це акція, яка відбулася в суботу на Майдані Незалежності, і заклик тих хлопців у стрімі Дмитра Гутмана щодо слідуючої акції, яка запланована на 14 на Покрову, жовтня. Я бачу, що люди долучаються. Про будь-що інше ми сьогодні говорити не будемо, але я хочу, щоб нас почуло якомога більше людей. На нашу думку, це дуже важливо. Добре, я починаю. Я декілька разів, не я, ми переглянули цей стрім Дмитра Гутмана, послухали всіх хлопців, які закликали українців прийти на 14 число до Києва. Наскільки, на їхню думку, це важлива буде відбуватися подія. Одне, що хочеться сказати, ми долучаємося до їх слів і тому звертаємося із великим проханням до всіх українців, всіх, хто знає нас, і до тих, хто буде просто дивитися цей етер. Я хочу вас попросити, що всі, як один, 14 числа повинні бути в Києві, там, куди кличуть нас добровольці, громадські активісти, лідери громадських рухів. І нас там має бути дійсно 1 мільйон. Тільки це, на наше з вами переконання, буде запорукою успіху. Це унеможливить виконання спецпризначенцями злочинних наказів, і це дасть нам повну гарантію того, що через декілька днів ми будемо жити в нормальній країні. Я вірю в це при одній умові, тому хочу тепер перейти до іншого прохання. Хочу звернутися до лідерів громадських рухів, до тих самих, які постійно виходять у стріми, які закликають вас. Ну, я відношу себе до них, бо теж виходжу в стріми, і теж ми всі говоримо, що злочинна влада сьогодні довела країну до зубожіння. І постійно ми звертаємося до вас із одним проханням, щоб ви нас почули, щоб ви виходили на протестні акції. І саме тому звертаюся тепер до них. Якщо ви розумієте, що ніхто один із вас не в змозі достукатися, донести до людей, ну, сказати людям ті слова, після яких збереться на Майдані Незалежності 1 мільйон, то я дуже хочу, щоб ви перечитали всі свої стріми. Найбільше слово, яке є, найчастіше лунає у всіх коментарях, це слово «об'єднання». Якщо ви не зумієте об'єднатися до того часу, до 14 числа, то я думаю, що люди не прийдуть. Щоб люди вам повірили, я прошу вас, до прикладу, за 7 днів до цього, 7 числа в Києві, вийти в прямий ефір всім лідерам громадських думок, не громадських простих організацій, а тим усім відомим, із різних рухів, з руху визволення, з РНС, ми долучимося. Ну, я не буду всіх перераховувати, ми всі чудово знаємо, хто це має бути. Якщо ми вийдемо в прямому ефірі за неділю до цього і скажемо, що ми маємо стратегію, що ми все обговорили, ми знаємо, як діяти, як ми будемо діяти в тому випадку, якщо ми переможемо, що буде далі, як ми будемо діяти в тому випадку, якщо все ж таки буде складатися ситуація, ну, не за нашим сценарієм, скажу так, то тільки тоді я переконаний, майже переконаний, що люди нам повірять. Без віри люди не вийдуть. Тому просто молю вас, хлопці, звертаюся знову ж таки, ви знаєте, до кого я звертаюся, лідери громадських рухів, стрімери. Дивіться, стратегія має бути вибудована чітко, і я переконаний в тому, що все це має бути відбуватися у прямому ефірі. Нехай це буде 3-4 години, нехай 30 чоловік у Києві в одному залі,
у стрімі, в прямому ефірі, який буде дивитися, ну, до прикладу, як в Вірменії дивилося 7-8, я думаю, що так і буде, тисяч чоловік. Ми будемо там обговорювати не план військового перевороту, ми будемо обговорювати план мирної акції, на яку ми закликаємо мільйон українців, що дасть нам змогу у безкровний спосіб добитися перемоги, змусити цю владу ну, піти нахрен. Я скажу такими словами, іменно у мирний спосіб, тому що до цього часу, ну, або щоб не давати приводу лідерам руху йти на такі зустрічі відкриті, наполягаю, що вона має бути в прямому ефірі. Ми будемо ніяким чином незалежні від того, що хтось може прийти там з підслуховуючим пристроєм, чи може там будуть жучки. Ми маємо бути максимально відкриті. Конституція України гарантує нам право на мирні протести. Саме головне, що є на сьогоднішній день, треба достукатися до людей, ну, треба відновити довіру людей, яку ви, можливо, і ми з вами разом втратили. Дивіться, що має відбуватися на цій зустрічі? Якщо цієї, ну, я думаю, що вона буде, вона не може, просто не може, не має права не відбутися. Ми маємо з вами проаналізувати досвід, врахувавши всі помилки Майданів 2014 року, 2014 року можна, і, можливо, минулорічні мирну акцію стояння п'ятимісячну, щоб врахувати всі помилки. Тому, до прикладу, як, наприклад, в 2014 році ми нібито й перемогли, але негідники скористалися цією перемогою, і ми знаємо, що відбулося надалі з країною. Досвід минулого року, я думаю, помилка була в тому, що знову ж таки лідери не зуміли домовитися. Одним були не ті прапори, іншим були не ті гасла. І зібравши в перші дні там тисячу, може півтора, може 2 тисячі людей, які були готові, ну, стояти до кінця, в кінці ми побачили, чим це все закінчилося. Не було довіри, і тому, щоб знову ж таки не наразитися на ті ж самі, не стати на граблі, ви, в першу чергу, ви, ті лідери громадської думки, громадських рухів, стрімери, які мають підписчиків по декілька там десятків тисяч, ви просто зобов'язані зібратися разом, об'єднатися і звернутися до людей, переконати їх, що ви знаєте, що ви відкинули на задній план всі власні амбіції, всі політичні стратегії, всі розуміння того, як тільки ви знаєте, як перемогти, і нарешті почути самих себе, щоб до влади дорвалися злочинці, і не дурити людей, а самим першим показати приклад, що тільки разом об'єднавшись, за підтримки людей, які знову-таки нам повірять, ми зможемо змінити, ну, врятувати, я би сказав, цю країну. Я думаю, якщо цей прямий ефір 7-го числа в Києві побачать всі українці, які живуть на території України, побачать всі українці, які живуть за її межами, та навіть не тільки українці, я думаю, що навіть із-за кордону люди, маючи неділю в запасі, домовляться, щоб хтось їх підмінив на роботі, поїдуть, так як це зробили румуни, додому, розуміючи, що настав той вирішальний час, коли все ж таки наші лідери об'єдналися і кличуть їх для вирішальної дії. Це не військовий переворот. Якщо нас буде там, в перший день це може бути 300-400 тисяч, я в це вірю, все залежить від вас. Чітко сформулювати вимоги. Нехай їх буде не 15, нехай їх буде 5. Нехай вони будуть, не будуть дуже радикальними, але має бути термін виконання тих вимог і відразу, негайно же, перехід до іншого пакету вимог, якщо влада нас не почує. Я думаю, що почують. І відповідально поставитися до цього, цього питання. Ви, ті люди, я вірю, що зберуться. 14-го числа будуть збиратися знову ж таки, будуть приймати на нарадах рішення, як діяти в такій ситуації або в будь-якій, ну, яка буде складуватися. Я дуже не хочу знову ж таки під сценою побачити те, що було в 2014 році, коли ми кричали до Яценюка, Кличка і Тягнибока, заклики до об'єднання, до
висловлення, хто буде брати на себе відповідальність. Тепер ми розуміємо, що вони чітко то все знали, але нас водили за ніс і нас в кінці кінців надурили. Тому, якщо ви не брехали в стрімах людям, якщо ви дійсно хочете змінити країну, якщо ви це не робили для власних амбіцій, я дуже вас прошу, не вимагаю, не пропоную, не закликаю, не роблю заяви, прошу, молю вас, за 3-4 дні знайдіть механізм, як ви можете зібратися і не бійтеся прямого ефіру. Цей прямий ефір, я знову ж таки повторюся, думаю, що буде дивитися десятки тисяч чоловік. І коли у вас буде чіткий план, чітка стратегія, а саме головне, чітке порозуміння між собою, це є одне, що найбільше боїться сьогодні влада. Це є все дуже просто. Ви, якщо цього не зробите, значить не дуріть людей, бо ви і не збиралися цього робити. Ми, в свою чергу, якщо ви будете вважати за потрібне, хтось із нас буде на цій зустрічі. Якщо ні, ми на цьому не полягаємо, ми станемо поряд з людьми і будемо робити те, що будуть робити прості люди. Якщо ви цього не зробите, тоді, ну я думаю, чи не найостанній шанс, тоді вже після цього не сердіться, ви почуєте те, на що заслужили. Ми повернемося з цієї акції з Києва. І тоді я особисто буду звертатися до всіх людей, які вірять нам із хлопцям, щоб вас віднесли до тої когорти, яка сьогодні керує країною. Тоді ви просто лишній раз докажете, що ви є ті ж самі, які 27 років дурять людей. Але дуже сподіваюся, що цього не станеться. Тому через декілька днів я надіюся, що ви вже дасте якийсь посил людям, що ви готові, що ви часу є достатньо, що ви будете це робити. Якщо ні, знову ж таки звертаюся до людей. Дивіться, ви будете дивитися різні стріми. Я дуже вас всіх прошу, не пишіть їм коментарі праві, не праві. Просто вимога, об'єднання, пишіть їм всім, всім, абсолютно всім стрімерам, лідерам будь-яких рухів. Одне слово – об'єднання. Буде об'єднання – буде мільйон на Майдані. Буде мільйон на Майдані – значить буде перемога. Добре, я думаю, я закінчив. У нас точно нема власних ніяких амбіцій, у нас є одна мета. Це не наш план, це частинка нашого плану, але ми, я побачив дійсно під стелою щирі заклики хлопців, добровольців, представників від різних областей. Я особисто вірю цим хлопцям, але цього замало. Кликати повинні лідери. Ті лідери громадських рухів, які реально були на протестних акціях зимою, весною, на сценах. Тоді, коли був Михайло Саакашвілі, я думаю, що і рух нових сил обов'язково повинен там бути, рух визволення повинен бути. Ви всі знаєте. Добре, я ще скажу таке, чому це дуже важливо. Я припускаю, що збереться там 20-30 тисяч людей, якщо вони не будуть цього робити. Хто може із нас, із вами, з впевненням сказати, що це не буде чиїмось проєктом? Дивіться, я дійсно підозрюю, що влада у такий спосіб схоче себе захистити. Можливо, це буде робитися за сценарієм Авакова, щоб зберегти Народний фронт. Можливо, це буде робити за сценарієм Медведчука. Нам це не важливо. Я просто у що не вірю. Коли виходять на такі акції політики із, наприклад, політичної сили від Ляшка, який, ефір на ТРК Україні ним забитий, постійно показують його виступи, я не вірю цим політикам із цих політичних сил, які є у коаліції, їх там точно що не має бути. І не має значення, або вони виходять з тих народних фронтів, або відходять від Ляшка, від того всього. Я тепер звертаюся до тих людей, які були з нами, ночували в наметах, які були на 5 місяців в наметовому містечку, із руху нових сил, з руху визволення, до Артема Семенихіна і з його друзями. Я прошу вас, хлопці, беріться за голову і давайте рятувати країну. Добре, я закінчую. Може, ще... Доброго дня, друзі. Я так
само хочу попросити весь народ України підтримати наше прохання. Це дійсно, я говорю, Іван, це не є ні заява, ні звернення, це є наше прохання. Якщо ми цього не зробимо в теперішній час, я не знаю, може у нас навіть і не буде вже другого шансу такого. Дякую, гарно. Все, до зустрічі. Дякуємо вам за увагу. Слава Україні! З Богом!